саундтреки з американського фільму на українському народному інструменті легко. Іван Мочернюк володіє цимбалами досконало. Так як я з Західної України, от у нас на Західній Україні музиканти – це еліта. По стопам свого батька. Мені дуже подобалось це. Я хотів так, як він. Дніпро для музики вже давно став рідною домівкою. Тож не дивно, що Іван тішить слухачів своїм мистецтвом у день нашого міста. Разом із ним виступають десятки колективів зі своїми найкращими програмами. Це парад оркестрів, подарунок дніпрянам і дніпрянкам. Втамували жагу до прекрасного, можна звернути увагу і на матеріальне. Цьогоріч Дніпро відзначився смачними і трохи дивними рекордами. Ось гігантські хачапурі, а цей басейн капусти нашаткували за 10 хвилин. Влад працює за найбільшою барною стійкою. Її звели з баночок із горіхами. Прийшов, працюють, а тут топ-рекорд. 4,5 тисячі банок. І все. Отлично, уютно. А для тих, хто воліє не тільки спостерігати, але й брати участь, у місті відбулися численні танцювальні флешмоби. Христина з подругами представляла команду 123-ї школи. Вони танцювали 2 години поспіль. Енергію черпаємо від сонечка, яке сьогодні улыбається нам. Кожен рік ми преподносимо новий образ на цей флешмоб. І в цьому році ми вибрали іменно Міні-Мауса, тому що це... мишки, які радуються житті. День для дніпрян видався насиченим, тож ввечері містянам презентували більш спокійну програму. Якось 5-й міжнародний фестиваль пісочної анімації, який розгорнувся біля фестивального причалу. 70 людей із різних міст та країн розповідали свої історії за допомогою скляного столу та піску. Світящийся стол, контровий світ, пісок, який живий, який не ляже 2 рази однаково. Ощущення руки тактильні. Соединение это с музыкой. Очень сильное воображение. То есть, когда ты бросаешь песок, ты можешь увидеть один силуэт и его развить, а можешь другой, а можешь третий. И каждый видит по-своему, и картины рождаются вдруг, и ты сам это не ждешь. Юлія Трофімова, Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.